Але я хочу повернутися до суті питання, чи підтримуєте ви те, щоб право громадян захищати себе було врегульовано саме законом, а не поліцейськими інструкціями? Підтримую цю ініціативу, підтримую, що треба це врегулювати законом. Я цю зброю, чесно кажучи, за всю історію, скільки вона в мене є, вона завжди лежала в сейфі. Один раз тільки брав, коли йшли в парламент голосувати за зняття Януковича. От той день я взяв, бо нас попередили, що може бути дуже складна ситуація, вас можуть просто розстріляти на вході. І тоді практично всі, в кого були можливості, депутати, хто йшли тоді, 227 тоді, здається, прийшло голосувати. От всі, хто заходили, тоді було зброї стільки в руках і в карманах, що я, чесно кажучи, я теж взяв тоді з собою цю зброю і йшов, не знаючи, чим закінчиться. Але, на слава Богу, воно не пригодилося. Більше я її не тримав в руках. Я настрілявся в Суворівському училищі радянському стільки на полігонах, що мені цього вистачило на все життя. Дякую. Ну, це ви настрілялися. А люди, які ніколи цього не робили, носити їм зброю легально, на які це матиме наслідки? У нас дуже багато людей, знаєте, особливо молоді, які хочуть мати зброю в руках і рахують, що це іграшка. Я пройшов військову службу, і в мене були дуже гарні радянські офіцери ще в той час, які дуже в голову вбили, що таке зброя і як себе з нею поводитись. Я знаю, що зброя в руках непідготовлених, інколи це більша біда, ніж якщо людина без зброї. І потім розслідувати, що він там в якому стані створив, теж дуже складно. Тому треба закон приймати, дуже чітко виписати, кому можна, які мають права, як вона може застосовуватися, проводити реальне навчання цих людей, і щоб це не породило нову корупцію, розумієте, про що і щоб це не породило корупцію, але щоб біду не наробити. Отримав право носити зброю, а сам навіть ніколи до цього її в руках і не тримав. Я пропоную переходити до боротьби з корупцією. Друзі, вже у нас якраз настав час для останньої теми. Отже, боротьба з корупцією у нас звучить в ефірі.